История страшная, убийство дикое, зверское, умышленное, заказное. Ситуация такая, что вот предъявили подозрение Мангеру, главе облсовета Херсонского, но его при этом не задержали. Завтра суд, который выберет меру пресечения. Вот, не знаю, что вы знаете об этом, но, во-первых, ваше мнение о том, мог действительно ли Мангер причастен к этому убийству страшному на самом деле, и если да, если нет, если да, то что завтра решит суд по мере пресечения для него? Ну, я не дивився матеріали справи, але от з поїздок, які були в мене влітку і восени, вже в кінці літа в Херсоні говорили про те, що прокуратура звинувачує голову обласної ради. Про це на місці знали і говорили, що от ситуація виглядає таким чином. Про те, що у Херсонській області ситуація неблагополучна, було зрозуміло ще в 2014-му, а особливо в 2015 році. Оця чехарда, яка виникла зміною керівника області, з призначенням, по суті, народного депутата Палемарчука смотрящим за область, бо воно виглядало тільки так. Потім вся ця історія з його помічником, нібито, і так далі. Ну і в кінці кінців я би пропонував, щоб ми зараз зв'язали деякі факти. Нещодавно нинішній голова обласної ради заявив про те, що він складає своє повноваження керівника партійної організації певної. Но если он не виноват, а зачем тогда Витівщина от него избавлялась? Він сам подав заяву. Ну, я понимаю, у нас все сами подают заявки. Да. Сьогодні там була заява відповідного політичного лідера про те, що він ні до чого не має відношення і так далі. Перше, що дуже хотілося, щоб доказова база, я не бачив її, але слідства була достатня для того, щоб суд завтра міг прийняти рішення. Бо завтра суд буде орієнтуватися на доказову базу, яка зібрана. І тільки виходячи з неї, він може прийняти запобіжну міру, тримати під вартою, з домашнього арешту і так далі, і так далі. З моєї точки зору, я висловлю зараз свою позицію. Все, що відбувалося в Херсоні і все, що буде відбуватися, я би назвав складовою певного плану Шатуну. Херсон і область, з моєї точки зору, всі ці роки готують для плацдарму, який має вибухнути під президентські або парламентські вибори, для продовження реалізації проекту Новоросії. Це відчувається. От коли починаєш з людьми спілкуватися в області, це відчувається. І те, що там недоопрацьовують відповідні служби для того, щоб ловити ці речі, і з моєї точки зору, там чужа рука править бал. І тому дай Боже сил і розуму слідству, щоб вони знайшли винуватих замовників, тому що виконавців знайшли, а замовників не знайшли. Щоб не трапилося так, що це слідство, виборча кампанія президентська і парламентська переросте до того, що ми будемо мати знову ситуацію з поглибленням проекту Новоросія. Тому що це дуже близько від театру воєнних бойових дій. Ну, ми, як кримський татар, дуже хорошо це знаємо. Так, це Азов, це плацдарм колосальний і так далі. Тобто тут треба бути дуже обережним, дуже вдумливим і так далі. Треба пам'ятати, що горе є горе, і треба віддавати належне. Причому при цьому треба дуже фахово поступити із слідством, і якщо ви рота відкрили, то докажіть вину. Тому що якщо ви провалитесь у цьому, ой-ой-ой, буде... Ну, тут нельзя не согласиться. Правильно ли я понял из того, что вы сказали? Вы дипломат, поэтому говорите очень, так сказать, дипломатично, но смех тут особого нет. Правильно я понял, что убийство Кати Гандзюк может быть частью какого-то пророссийского, российского плана по дестабилизации обстановки в Херсоне, а не каких-то местных разборок? Все, що відбувається там зараз, воно дуже нагадує ситуацію от кінця 90-х, початку 2000-х років.
коли процеси переслідування журналістів і так далі, звинувачення центральної влади і так далі, воно показувалось як проблема внутрішня, насправді з мене очевидно, що це було якби. То есть, грубо говоря, Катю Гандзюк, эту прекрасную активистку, женщину активную и так далее, могли просто использовать в качестве жертвы, как Бабченко хотели убить их. Так Я не випадково кажу, що я висловлю ще одну із версій, на яку прошу звернути увагу. Тому що мені здається, що перебіг подій і того, що відбувається, воно трохи вимушує подумати про зовнішній вплив на те, що там. Знаете, когда начинаем об этом говорить, начинают махать всеми руками и говорить, да что вы опять, везде у вас Россия виновата, везде у вас дестабилизация, это все наше, тут свое, так сказать, и так далее. Айдар, ви як кримський татарин, ви прекрасно розумієте, чому я ставлю питання так. Тому що я бачив, що відбувалося в Криму, я бачив, що відбувалося в Донецьку і Луганську, і коли я казав, що зверніть на це увагу, мені казали, ні, тут все під контролем, ми все тримаємо в руках і так далі. Я ще раз кажу, я останній рік, я весь час звертаю увагу на те, що відбувається в Херсонській, Миколаївській областях. Тому що там дійсно відбуваються процеси, які з Києва не можна подивитися, якщо ти безпосередньо не береш участь і не бачиш у тому, що там відбувається. Там я би просив, тих, хто відповідає за цю ділянку, поспілкуйтеся з людьми. Просто поспілкуйтеся, подивіться, що вони кажуть, як вони реагують на всі ці речі. І яку роль там відіграють тих, кого відправляє Київ туди, як смотрящий там і так далі. Воно нібито все так під контролем, насправді. То есть, в принципе, нельзя, конечно, один в один сравнивать эти ситуации, но то, что там есть процессы, которые могут рассматриваться как подготовка плацдарма для второй волны агрессии российской, можно предполагать. Так. А какие тогда еще области, на ваш взгляд, небезпечні? З моєї точки зору, треба звернути увагу на північ. Тому що тема з Білоруссю, вона не завершена.